Коньяк Азнаді. Сила лева в тобі. Посилюють росіяни оборону і розвідку, зокрема на території тимчасово окупованого Криму, поки що окупованого ними Криму. Росіяни посилили повітряну розвідку біля нашого півострова, і розказує спікер Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук, який нещодавно, буквально понеділок, обійняв свою посаду замість Наталії Гуменюк, про те, що в них там цілий зоопарк тепер у ворога в небі. Ворог використовує для обстрілів України ще й мобільні платформи в Криму. Росія компенсує відсутність носіїв крилатих ракет в акваторії Чорного моря, боїться виводити, бо саме в акваторії Чорного моря завдяки успішній роботі і західної озброєння, і Storm Shadows, і, зокрема, також наших надводних підводних дронів, Росія вже лишилася 33% свого Чорноморського флоту, то вона тепер там уже до Новоросійська, в найкращому випадку, найбезпечнішому, поки для неї відганяє всі свої корита. І тому тепер Росія компенсує відсутність носіїв крилатих ракет в акваторії Чорного моря наявністю мобільних платформ безпосередньо в самому Криму, говорить речник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, тому окупанти вимушені проводити розвідку. Посилили вони її досить сильно, саме повітряну компоненту. Сьогодні в небі можна побачити, як кажуть фахівці, зоопарк, тому що лише дронів можна нарахувати 5 одиниць. Це Зала, Суперкам, Орлан-10, Мохаджер іранського виробництва, російський Форпост, наголосив Плетенчук. Він додав, що літаки також постійно присутні в повітрі. Це Міги, Тушки, Ани, Б-122, котрі вже старі, і росіяни хотіли їх списати. Але зараз вони задіють все для того, аби вести патрулювання, ведуть розвідку, підкреслює Плетенчук. Речник зауважив, що в небі велика кількість безпілотників противника, які сили оборони постійно знищують. І зауважує, що для ворога це розхідний матеріал. Плетенчук також нагадав, що вчорашня атака Росії по Одещині коштувала противнику десятки мільйонів доларів, і все це робилося для того, щоб влучити по базі зберігання техніки, яка вже фактично вийшла з ладу. При цьому додав, що ворог постійно вишукує об'єкти для нанесення вогневого ураження. Наносять вони його з тимчасово окупованого Криму. Сподіваємося, що ця ситуація скоро зміниться, заявив Плетенчук. І запевнив, що з надходженням до України допомоги від США ворогу буде складніше атакувати з Криму. Після схвалення допомоги в Сполучених Штатів тепер достатньо ресурсів для того, щоб підтримувати Україну протягом тривалого проміжку часу. Говорить про це, зокрема, Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому. Він стверджує, що тепер дійсно очікує, що з тією кількістю ресурсів, які ми маємо зараз, ми можемо продовжувати забезпечувати Україну тим, що їй потрібно впродовж 2024 року, говорить Кірбі під час брифінгу. Путін у гаплик, говорять про це експерти. Посилення ізоляції Росії змінює взагалі баланс війни. Ми бачимо це просто на полі бою, ми бачимо це за допомогою підтримки наших західних союзників і партнерів. І зокрема, говорить про це Павло Баєв, політолог, професор Інституту досліджень миру Осло. Він аналізує в своїй статті те, що перспективи послаблення позицій Росії на міжнародній арені є тим, що і підточить режим Путіна. На тлі того, що надання допомоги Сполучених Штатів Америки, нарешті схвалення і в міру зміцнення рішучості України та Заходу, позицію Москві у світі продовжують послабшуватися. Незважаючи на важкі втрати, російські війська продовжують зараз, так, це ми бачимо, атаки на українські позиції на схід від Бахмута та Авдіївки. І ці тактичні успіхи підживлюють ілюзію президента Путіна, так званого президента, про те, що він володіє буцімто стратегічною ініціативою на полі бою. Але це лише ілюзії і не більше того. Замість цього кремлівський лідер опиняється у дедалі більшій ізоляції, пише Баєв. На превелику прикрість Путіна кожна квадратна миля, відвойована внаслідок невпинних російських атак, зміцнює переконаність в Європі та Сполучених Штатів в тому, що навіть обмежена перемога Росії, закріплена угодою про припинення вогню, є неприйнятною. Рішучість не допустити подібного миротворення була продемонстрована минулого тижня під час саміту Європейської ради та зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки, нагадує він, і обговорення небезпечної ескалації на Близькому Сході аж ніяк не відвертало увагу від війни в Україні. І на тлі того, що надання допомоги США нарешті схвалено і в міру зміцнення рішучості України та Заходу, позиції Москви в світі продовжують слабшати. Російські бомби, які падають на
на багатоквартирні мирні будинки в Харкові, зокрема в наших інших мирних містах, вони навпаки йдуть і грають проти Путіна. Вони підсилюють переконання наших партнерів, що нас потрібно підтримувати більше, давати нам системи ППО, давати нам Петріоти, давати нам засоби і озброєння і для оборони, і для контратак, тому що ворог не зупиняється і просто проводить свою геноцидну тактику, яка проти нього, власне, і грає. Тож і посилення санкційного режиму, яке закриває багато лазівок для постачань російській оборонній промисловості, і Пекін, який хоч і розширює торгівлю з Росією, але боїться санкцій від Сполучених Штатів. До речі, Ентоні Блінкен, держсекретар США, зараз Піднебесній з візитом перебуває, теж уже обмежує насправді свою співпрацю з Російською Федерацією. Все це грає проти Путіна, каже Баєв. І, в принципі, якщо так проаналізувати, то йому просто скоро повна кришка. Його режиму і його намірам і хворим ілюзіям. Давайте почуємо детальніше, як аналізує вплив міжнародної ізоляції та санкційний тиск, а також при цьому допомогу посилену, зараз активовану від наших західних партнерів від Штатів, Британії і не лише, Баєв, і повернемось. Головна мета Путіна – забезпечити довговічність свого режиму шляхом продовження війни проти України. Вступає в протиріччя з інтересами країн, які виступають за глобальну стабільність. Перспектива перемоги Росії в цій війні на виснаження стала неприйнятною для Заходу і багатьох висхідних держав і країн, що розвиваються, які прагнуть отримати більший вплив у світовій системі. Кожен незначний успіх, якого домагаються російські війська на знелюднених полях битв у Донбасі, підкріплює висновок багатьох країн про неприйнятність путінської війни. Парадоксально, але ці обмежені успіхи на полі бою радше послаблюють, ніж зміцнюють позиції Росії на міжнародній арені. Підтвердження рішучості Заходу покінчити із вторгненням Москви починає дедалі більше збігатися з інтересами світової більшості. Схвалення Сполучених Штатів виділення пакета допомоги Україні безсумнівно зміцнить цю рішучість і може змінити перебіг війни, в якій перемога України означатиме колективну перемогу світової спільноти.